це в першу чергу налагодження прозорої, ясної, зрозумілої роботи департаменту. З цього боку я хотів би робити тезисно про цього тексту, розказати про самі головні питання, які, я вважаю, на свою думку, є позитивними, а є і негативними моментами. Таким чином, перший блок, пов'язаний з проєктуванням об'єктів містобудування, я б зосередив на таких чотирьох головних суб'єктів містобудування і реформування їх взаємовідносин. Це департамент містобудування, експертиза, Держархбудінспекція і Національна спілка архітекторів України. Що стосовно департаменту архітектури? Найголовнішим, мабуть, завданням, яке стоїть перед департаментом архітектури відносно проєктування об'єктів архітектури, це видача, підготовка і видача містобудівних умов обмеження. Наразі зараз вона видається, ця документація дуже погана, вкрай невдоволено багато і проєктантів, і замовників, і в цьому є декілька причин. Перше, це те, що вона видається майже завжди не в термін, який передбачений законом. Друге, це те, що вона взагалі може не видаватися з якихось причин, навіть не мотивуючи. І навіть якщо вона видається, то це безхарактерний папірець, якому мало чого цікавого для проєктантів можна знайти. Крім того, там дуже багато питань, які вимагаються цими містобудівними умовами, а вимагатися немає. Перейдемо, мабуть, зразу до висновки відносно того, що треба гамувати питання, такі основні задачі, які стоять в департаменті по видачі містобудівних умов. Це гамувати питання відносно термінів видачі містобудівних умов і обмежень. Друге, з'ясувати, хто перешкоджає видачі, і підсилити штат кваліфікованими спеціалістами, які мають можливість перераховувати містобудівні розрахунки. Друге, це текст містобудівних умов і обмежень, і навіть графічний додаток, підсилити графічним додатком, в якому було зосереджено або вказано навіть три як мінімум видові точки, з яких необхідно було б подальшому майбутній об'єкт інтегрувати в існуюче оточуюче середовище. Обов'язково, звичайно, особливо важливі об'єкти містобудування або ті, які проєктуються в історичній забудові, робити макет і обов'язково виставляти їх на розгляд містобудівної ради. Другим блокпостом при проєктуванні об'єктів архітектури є, я вважаю, експертиза. З 2011 року, коли війшло в новий закон про містобудування і реформування містобудівної діяльності, цей процес експертування дещо був упрощений заради спрощення системи залучення інвестицій. Але і процесу залучення, і спрощення не дуже так відбулося, і проєктна документація причому постраждала. Тому вважаю, що треба повернутися до моменту експортування, і це не буде перешкоджати ні проєктантів, ні замовникам, які будуть прозоро і зрозуміло знати, які в них є ризики відносно далі погодження проєктної документації. Третім блокпостом я вважаю, що це має бути Держархбудінспекція. Це єдиний зараз суб'єкт містобудівної документації, якому закону надано право фактично розглядати проєктну документацію, і вона віч на віч стикається з тою недолугою проєктною документацією, яка виставляється вже отримуючи декларації або дозвіл на будівельні роботи. Але маючи таку автономність свого існування, вони дуже зручно, я маю на увазі, може, раніше, далі дуже зручно користувалися цією автономністю і, мабуть, немає таких суб'єктів містобудівної діяльності, які б не відчули на собі ті побори, які відбувалися з об'єктами, які надаються дозвіл на будівництво і потім вводяться в експлуатацію. Висновок дуже простий. Запровадити для міста Києва ту Київ, Держекспертизу, яка раніше була,
саме до київських об'єктів і саме, щоб Київдержекспертиза навіть тих проєктантів, які прийшли, ну, не київські, прийшли ззвні, так би мовити, все рівно можна було перевіряти цю проєктну документацію. І друге – це підпорядкувати мужчинам Держаудитінспекцію Київської до Київської міської державної адміністрації або до департаменту архітектури. Четвертому стані Білопростом являється національна наша спілка архітекторів. Не буду, мабуть, навіть казати, як багато не робиться, скажу, що обов'язково має робитися. Обов'язково необхідно, щоб після того, як департамент містобудування архітектури отримує готових до проєктування замовників і надається містобудівні умови обмеження, національна спілка архітекторів правління Київському має розглядати всі об'єкти, які на території Києва проєктуються. А особливо важливі містоутворюючі об'єкти розглядати на містобудівній раді і, звичайно, до недолугих архітекторів, проєктантів, яким чином приділяти свої очаги впливу, покарання, відбирати словом сертифікати на проєктування. Мабуть, із-за цього я в цю рубрику вділ ще цей структурний підрозділ департаменту архітектури, як містобудівний кадастр. Тому що все, що тільки що я перелічував, десь необхідно, щоб було зосереджена ця інформація. І в містобудівному кадастрі, це взагалі моя улюблена тема, можна зливати будь-яку інформацію відносно всіх суб'єктів проєктування, ведення містобудівної діяльності і отримувати звідти теж цю інформацію в тому вигляді, якому необхідно кожному підрозділу. Містобудівний кадастр, він безмежний в цьому відношенні, тому що це як інтернет, скільки туди закачаєш інформації, скільки потім скористю для життєдіяльності міста можна звідти отримувати. Головне, щоб в містобудівному кадастрі був як у живої істоти хребет, на якому нанизані так би, основні органи для життєдіяльності. А основними факторами, які необхідно, і зараз дещо вже багато робиться, звичайно, з 2001 року, кадастр існує 15 років, багато інформації нанизано, але самі головні – це містобудівна, затверджена містобудівна документація, погоджені генеральні плани об'єктів містобудування і виконавчі зйомки новозбудованих об'єктів. Вони зараз поки що не зосереджені, так би мовити, на базі містобудівного кадастру, хоча це передбачено законом в першу чергу. Всі останні шари, вони можуть додатково вплоть до скільки перебриків в місті, чи реклама насілів, чи що це чого завгодно. А це вимагається законом. Тому я не буду довго перечитувати, тут багато чого сказано для того, щоб ця версія, так би мовити, для друку і для читання. Я маючи час додати. Тільки хотів сконцентрувати відносно того, що поки що в містобудівному кадастрі не робиться, хоча насправді це саме той підрозділ, який можна похвалити в департаменті містобудування архітектури, тільки при можна. Також я хотів перейти до стосунку з інститутом генерального плану. Це вже стосовно реформування департаменту містобудівної документації. Інститут генерального плану. Це фактично, що проаналізувавши діяльність департаменту містобудування та архітектури, треба вияснити, які самі головні задачі, крім того, що законом прописано, це реалізація державної політики в сфері містобудування, не таке інше. Це стосунки між суб'єктами
містобудівної діяльності. В першу чергу це КМДА, громадські замовники проєкта. І, звичайно, всі ці звернення, доручення, стосунки, вони мають відпрацьовувати департаментом архітектури, і однієї якоїсь структури немає. Мають бути такі сектори в кожному відділі, якими укомплектований департамент містобудування архітектури, от їх тут приблизно 5 цих управлінь, контроль, кадастр, естетика, інженери, архітектори, без повної назви, так, щоб простіше, мали можливість повноцінно відповідати на ті завдання і задачі, які ставить, наприклад, міська адміністрація, на ті питання, якими звертається замовника, що саме замовнику потрібно, щоб він, маючи документи на землю, на наміри проєктування, отримав швидко, якісно вихідні дані на проєктування. Проєктант хоче свою документацію швидко і якісно подати, щоб її розглянули і не зволікали. Міська адміністрація вимагає від цього органу, щоб швидко виконувалися організаційні питання відносно програм, міських завдань, доручень, звернень, які попадають в міську адміністрацію. І громадськість хотіла би ясності в процесі, які відбуваються в департаменті, і прозоро якусь, в принципі, як контролювати ці процеси. Але всі ці процеси по-різному відпрацьовуються в департаменті. Хотів би просто зосередити увагу далі, що всі ці не про черги на відмови, не про ті окремі звернення через одне вікно, яке в принципі не працює, воно все підихає там в департаменті архітектури і не відпрацьовується, тому що немає чіткої системи, хто на що відповідає. Далі. Це відношення з інститутом генерального плану. Оскільки вони в одній споруді департамент архітектури з інститутом генерального плану, деякі функції запаралелі. Тому варто було проаналізувати, що має виконувати державний орган, сам департамент, і що госпрозрахункова організація інституту генерального плану. Звичайно, якщо це не буде загрожувати і господарській діяльності. Пропозиції по взаємодії з іншими структурами підрозділами. В першу чергу для департаменту містобудування архітектури, на мою думку, непогано було б повернутися до того документу, як правило забудови міста, який попереднім законом був передбачений, а новим законом його відмінили. Правила забудови міста раніше входили і зонування території. Але мова не про те, а про те, що зараз новим законом є повний перелік всього, що відбувається від початку відведення земельної ділянки до введення в експлуатації, навіть про покарання сфери містобудівної діяльності. Але простої схеми саме для Києва, як з цього закону вибрати щось те важливе, на якому етапі знаходиться замовник чи проєктант, прочитати, звернутися, чи то він на стадії погодження генерального плану, чи він на стадії вже отримання поштової адреси, а там цілий перелік, який вже підкріплений затвердженими рішеннями міськради, і це знайти неможливо. Це треба кожного разу окремо влазити в інтернет, шукати, що з'явилось нового і чим вони відрізняються від того, що було раніше. Тому, якщо будуть сформульовані до кінця всі завдання, які необхідно виконувати замовнику, проєктанту відносно кожного етапу, де він знаходиться, і це ввести нормативи забудови, правила забудови міста, то цей документ дуже посприяв і полегшив стосунки. Відносно всіх останніх підрозділів, про інститут генерального плану я тільки що сказав, наприклад, Київський план, Київський. На мою думку, Київський план абсолютно нормально працює як орган, який має контролювати ті рекламоносії, дозволи на яких вже видані, збирати гроші, контролювати, хто незаконно знаходиться. В чому стосунки полягають? В тому, що в департаменті містобудування знаходяться спеціалісти, які не контролюють роботу, раніше
повільно контролюють роботу Київреклами, і ті функції, які покладені на Київрекламу, вони між собою зруйновані по базі документи обліку. Якщо ці зусилля об'єднати, то швидше виходили і дозволи, і швидше виходили накази про демонтаж, скоріше всього, що так це називається, хоча я в цьому не спеціаліст. І, звичайно, відносно зовнішнього вигляду, як постійно є нарікання, треба поставити під питання відносно, тут я, мабуть, все-таки приклад маю, навести по прикладу Львова. Коли є довідник оформлення, розміщення рекламоносіїв, і це свого характеру концепція розміщення рекламоносіїв, де сказано чітко, прозоро і ясно, в якому місці як має виглядати той чи інший рекламоносій, чи він взагалі не має права тут знаходитися. Оце, наприклад, цей довідник, і це, наприклад, наш Київ. Тобто рекламу нікуди діти не можна, її просто треба після того, як буде зроблена концепція затверджена, врегулювати відносини між Київрекламою і департаментом. І, звичайно, посилитися спеціалістами, які до цього мали професійну підготовку. Багато розмов іде відносно того, чи треба земельний кадастр забирати чи об'єднувати з містобудівним кадастром. На цю тему не буду казати. Я впевнений, що це абсолютно різні речі, але без земельного кадастру містобудівну документацію робити не можна. Тому на перепетних таких зрозумілих толерантних визначених прав користування землевпорядну документацію треба отримувати під час розробки містобудівної документації. А як вона знаходиться там в управлінні земельних ресурсів Київземлі, наприклад, в ArcGIS-і в системі, вона не може бути транспортуватися мікростейшн, яким працює зараз департамент архітектури і веде містобудівний кадастр. Відносно тимчасових споруд. Скажу коротко, щоб вже не розказувати. Моє ставлення до цього негативне, але поки що з цим процесом, звичайно, одним махом розібратися неможливо. Є навіть такі тимчасові споруди, як надання туристичної інформації в історичних місцях, навіть в центрі міста, на площах, біля Києво-Печерської лаври, там, де туристи можуть підійти, отримати інформацію, вони непогано виглядають. І там же і квитки купити, і в театр, і кіно, і загодно. Дуже зручні методи. В капітальну споруду таку функцію заганяти неможливо. Але навпаки, по прикладу вектору європейського впорядкування тимчасових споруд, мафік, з часом стає зрозумілим, особливо коли вони раніше обтяжувалися договорами оренди, що легше перейти в цокольні, перші поверхи рядом, які знаходяться в будівлі, і на комфортне для проживання, щоб цю функцію перенести з вулиці на приміщення. Звичайно, що на території України це набагато спростило можливості розміщення тимчасових споруд без договорів оренди. А для Києва це справжня вахтана. Вибачте, що я розумію, що всі вже стрималися. Наприклад, відношення СКП Київ-Зеленбург. Отак, просто. Департамент архітектури, якщо проєктант заходить і показує генеральний план розміщення об'єктів, і зразу стає зрозумілим, яка санація зелених насаджень відбувається, то обмінявшись базою документу обігу з Київ-Зеленбудом, зрозуміло, що ті компенсаційні заходи, які по відновленню зелених насаджень після будівництва, можуть контролюватися вже як КП Київ-Зеленбуд, так і департаментом архітектури, щоб після будівництва, наприклад, замість одного дерева 5 дерев, не забули не тільки запроєктувати, а й по висадити. Я вже згадував відносно містобудівних умов і обмежень, відносно того необхідного додатку, щоб з трьох кутових точок зробити візуалізацію інтегрованого об'єкту. Ще одна пропозиція, відносно якої необхідно звернутися до Міністерства регіонального розвитку, це отримати дозвіл на такий ще графічний додаток, як схема генерального плану майбутньої плями забудови. Зараз містобудівних обмежень, крім таблички з сухими показниками граничних параметрів об'єкта, нічого немає.
навпаки, з якимись ще вимогами, які, наприклад, можна було б витягнути із містобудівного кадастру. А як виглядає ділянка проєктування, жодна приверсія, навіть в архітектурно-планувальному завданні, раніше таких додатків було багато, тепер немає. Мені, якби, відносно проведення громадських слухань, здається, що це вже і рудимент, такі ганебне явище, коли людям доводиться виходити до будівельних майданчиків з рупорами і відкликати чи звертати на себе увагу відносно того, будувати цей об'єкт чи не будувати. Буду довго застережувати на це уваги. Без цього, звичайно, мабуть, не обійтися, але до цього процесу можна більш цивілізованими методами відходити. І я вважаю, що для цього є, наприклад, такі посилки, як інформування громадськості, активістів або взагалі тих людей, які поруч майбутнього об'єкту проєктування проживають, в засобах інформації, в інтернет-ресурсах стосовно того, що вже на стадії видачі містобудівних умов, видачі вихідних даних для проєктування, є таке бачення розмістити той чи інший об'єкт. Єдине, що ми ще не знаємо, наприклад, хто буде проєктувати. Тому, до речі, важливо було б, щоб на цій стадії, коли Держархінспекція отримує в деклараціях або в дозволах про будівельні роботи інформацію проєктантів, то також інформувати, вносити інформацію відносно майбутнього проєктанта і з можливістю познайомитися з проєктною документацією до того, як буде поставлений проєкт. Ну і, звичайно, повністю треба користуватися існуючими інтернет-ресурсами, інформаційними ресурсами, і по своєму досвіду минулої роботи не зайве постійно інформувати відносно серйозних програм чи якихось намірів у влади, у адміністрації відносно майбутніх об'єктів. Для цього потрібно і телебачення, і брифінги. Все можливо. Для постійного інформування, проєктування ще є пропозиція, наприклад, передбачити по можливості такий павільйон, яким можна було б розмістити, підготувати макет центральної частини міста. Це на прикладі детальний план території Печерського району, який на Московській 3 був декілька років тому назад, після розробки виставлений. В цьому ж павільйоні окремому, наприклад, від департаменту архітектури, щоб туди не заходити, або навіть і департамент архітектури, там є зал, розглядати не тільки центральну частину макету, а й розглядати всі ті резонансні об'єкти, які в центральній частині, в історичній частині будуть проєктуватися, щоб максимальну можливість залучити туди для громадських обговорень моментів. Ну і, звичайно, провести моніторинг виконання планів розвитку інженерної, транспортної інфраструктури і соціальної інфраструктури. Зрозуміло, це треба в першу чергу, коли з'являються гроші на будівництво дорог, реконструкції доріг, будівництво зв'язок, естакад, чи якщо відбувається таке чудо, що знаходиться фінансування на будівництво школ, дитячих садків, це теж треба вносити в одну базу даних для реформування. Відносно стратегічне бачення щодо перспективного розвитку міста Києва. Я переконаний в тому, що як стратегія, так і перспективний розвиток – це абсолютно повністю залежить від містобудівної документації. Все містобудівне документація для міста Києва на місцевому рівні – це генеральний план. Тому зразу попереджено скажу, що я прибічник того, щоб генеральний план новий був погоджений. Навіть якщо там є опоненти проти його затвердження, більшої частини ці опоненти стосуються інформації відносно того, що генеральний план узаконює незаконні відведення земельних ділянок. Хоча насправді я вважаю, що в першу чергу генеральний план – це стратегічний розвиток міста. А функціональне зонування, яким затверджені ті чи інші земельні ділянки, вони можуть навіть на перспективу
бути передбачені під іншу функцію, яким використовується зараз земельна ділянка. І важко собі уявити, що знайдеться якась кількість опонентів через суди, яка буде стверджувати про те, що проєкти земельних відводів, які були при минулій владі чи замінували влади раніше, були якимось нелегітимним способом або фіктивно затверджені. Тому що проєкт про затвердження проєкту землевідведення – це скрупульозна робота згідно закону земельного кодексу. І спростити чи підмахувати цю ситуацію неможливо. Але, власне, навіть якщо якісь є відведення земельних ділянок, які треба переглянути, це питання збору і належної відповідності, щоб якась комісія провела, проаналізувала і винесла це таке рішення про затвердження проєктної документації. Навіть якщо уявимо собі, що аж до 2020 року генеральний план, який був розроблений у 2002 році, ми пролонгуємо, нічого не зробимо, і все нічого не зміниться, тому що старий генеральний план гідно відповідає на тому самому функціональному існуванню, і за тих сотень, може навіть тисяч затверджених знову-таки в тому, в ті роки установленому порядку містобудівних обґрунтувань. І все рівно їх або треба всі спростувати, всі відмінити, або все-таки прийняти за основу і внести до генерального плану. Це санітарій ніхто, це просто так. Значить, другою чисто, звичайно, коли цей процес буде виконаний, тоді пряма дорога до затвердження, розробки затвердження плану зонування території. Паралельно це можна робити, але без затвердження генерального плану план зонування не затверджується. Також ще можна. Ну, звичайно, без плану зонування території видавати містобудівні умови обмеження трошки, би мовити, незаконно. Натомість плані зонування території можна ще передбачити виявлення таких територій, які знаходяться в занедбаному стані без проявів господарювання і призначити їм як найкращий функціонал для майбутніх інвестувань в місто. Далі. А це питання відносно, знову ж таки, стратегії розвитку винесу екологічно-шкідливих підприємств. Таких територій досить багато, і навіть тим генпланом 2002 року, який згадував, є досить великі пластри території, якими вже передбачено зміну функціонального призначення. Але вони передбачені і тоді були, і зараз передбачені, але механізм винесення цих підприємств не існує поки що. Тому, в першу чергу, треба, я вважаю, розробити техніко-економічні обґрунтування для майбутніх інвестицій і закладати в такі території, наприклад, як Нижня Тиличка, закладати комплекс тих містобудівних вимог, які дадуть можливість планово, поступово звільняти територію і переносити її за місто. Від цих підприємств. У всіх генеральних планах знімалось питання відносно розвантаження ділового центру із центру міста на околиці. Це, наприклад, ще схема, яка робилася в 1975 році, в 2002 році. І Академія архітектури затверджувала схему надвисотних будівель. І, звичайно, на околиці краще розкидувати діловий центр, а центр столиці залишить під комплекс храмових споруд, під уряд, під культові об'єкти. Тут, якщо про культові об'єкти, зразу ще відносно хотів наголосити, не можу обійти це питання, оскільки таких ділянок дуже багато, навіть тим більше в історичному центрі, які вже фактично пам'ятки архітектури немає, але є обмеження, які надають можливості запроєктувати і забудувати ці ділянки. Це треба робити аудит цих ділянок і або отримати дозвіл від Служби охорони культурного
чи як вона називається зараз? Спадщини, да, культурні спадщини, служби саме, Мінрегіону, да? І або якісь отримувати умови від нашого управління відносно чи то валоризації цих об'єктів, ну, щоб пломби, які руйнуються об'єкти, все-таки були забудовані, хай, звичайно, не адміністративними, там, діловими функціями, ну, як у нас тут вже з'явилося. А більш з менш серйозним навантаженням. А ну і постає, звичайно, не можна згадати відносно того, що планово, рано чи пізно, необхідно буде розглядати питання зони відчуження залізниці, нові дороги, естакади проєктувати. Ну і рухаючись до європейської інтеграції, про велосипедні доріжки, не етапами згадувати, а щоб якась була програма і про тротуари, і про ці благоустрій території і так далі. Є ще, мабуть, я не все розказав, але так, як сказано в прикінцевих положеннях любого закону, якби є такі ще питання, які, чесно кажучи, я розумію, що існують, і з ними, якщо доведеться, прийдеться комусь розв'язувати ці питання в департаменті архітектури, новому архітектору, чи просто, я скажу, адміністратору цього офісу архітектури, стосовно тих відводів, які були дійсно виконані, і інвестори чекають у тіні, коли ж прийде та ситуація, коли можна буде отримувати містобудівні умови. А насправді там нічого забудовувати не можна. Але шляхи розв'язання таких питань я оголосити не можу, тому що буде багато дуже ворогів в мій бік з боку інвесторів. І скажу ще просте, що якби такі вимоги висувалися, наприклад, 5 років тому назад, коли я участвував в конкурсі в Севастополі, то, звичайно, я б не виграв в конкурсі, тому що я абсолютно не знав міста. І тільки після того, як переміг, був занурений у ті проблеми, які були в Севастополі. Тут, решту, для Києва, рідного міста, все простіше. Я хоч щось можу розказати відносно своєї точки зору, відносно думки з приводу і перспективного розвитку, і реформування департаменту і планів спроектування. Дякую за увагу. Дякую, шановні колеги. Питання, будь ласка. Володимир Ильич. Михайло Юрійович Лермонтов говорив, що в стихотворении Бородино рука бойцов в колоду стала. Это относится вот к нам, вот, и многочасовое видение, которое мы проводим. У меня три сомнения хочу я задать. Первое. Вы говорите, что нельзя утверждать генеральный план до тех пор, пока не будут еще раз рассмотрены и согласованы все замечания, которые высказывались в адрес этого документа. С другой стороны, вы говорите, что надо интенсифицировать работу разработку зонинга. Но зонинг без утвержденного генплана нельзя делать. Поэтому, третье, вы говорите, что нужно выносить из Киева экологические военные предприятия. А куда их выносить? Ведь люди кругом наши, и почему они должны дышать военным воздухом? Мне кажется, что это, ну, прошедший путь. Не должно быть вообще экологических мерных предприятий. Оно не должно существовать. Вот, ответьте, пожалуйста. Спасибо за вопрос, Владимир Ильич. Я только хотел немножко конкретизировать. На первый вопрос, который вы задали относительно генерального плана, я как раз за его согласование. Я просто понимаю, что сейчас есть те спорные вопросы, которые необходимо решить. То ли они не будут решены никаким образом, и волевым решением генеральный план надо утверждать. Ну, в данном случае его сейчас утверждать без утверждения историко-архитектурного опорного плана нельзя, правильно? Он еще сейчас находится на согласовании. Есть время задать тем вопрос, те задачи поставить относительно корректировки, если у кого-то есть сомнения по функциональному назначению? Я думаю, что есть. Надо ли за это дополнительно выдавать финансирование на эту работу? Нет, конечно, потому что это вопрос защиты. Почему в генеральном плане, в том или в другом месте функциональное назначение именно такого плана? То есть вот
Институт сделал свою работу, он может ее защитить. Защитили в общем, ну, в общем, например, в смуту того времени революционного, когда громадские слушания проходили, может, не все этим вопросом были заняты. Кто-то упустил моменты. Вот в сфере своей трудовой деятельности я, например, уже сталкивался с заказчиками, у которых функциональное назначение не соответствует договору аренды, который у него есть на руках, с этим генеральным планом. Он, естественно, обращается за изменением, ну и тут пошла цепочка. Нет, у нас заказчик департамент, вы департамента спросите, департамент у нас даст поручение, ну еще профинансируйте, потому что это все-таки работа. А то, что они там сделали эту ошибку по функциональному назначению, ну это уже сейчас. План зонирования совершенно с вами согласен, я именно сказал, что время есть по поводу утверждения. Параллельно план зонирования делается, и без утверждения генерального плана план зонирования утверждения нельзя. А относительно вредных предприятий, опять-таки, в роли своей трудовой деятельности сейчас работаю, например, над детальным планом территории, где специально 40 гектаров было выкуплено в направлении Киев-Поле на трассе для изменения, изменена уже функциональное назначение, там очень плохие земли, они неплодородные, они по качеству непригодны для сельхозугодий, при этом эти земли распаеваны. Вот эти распаеванные земли с изменением функционального назначения под выродные складские помещения уже готовы для того, чтобы переносить, ну пусть не вредные, но те предприятия, которые уже предусмотрены в Теличке, на нижней Теличке, предусмотрены под вынос. И завод железобетонной конструкции с удовольствием, с большим количеством еще подспутных предприятий, которые строительные изделия вырабатывают, может уже планово переезжать. Но за границы населенного пункта мы знаем, что надо разработать детальный план территории. Это процесс, которым я сейчас занимаюсь. То есть вы считаете, что все-таки могут у нас существовать экологические предприятия, просто должны быть созданы какие-то условия для того, чтобы их размещать. Как я вас понимаю? Да. Ну, битумный завод, например, мы же не можем перевести просто. ТЭЦ мы не можем, он как был у нас, и так и остается. На Западе принято, что мы не можем в пригородной зоне размещать низкотехнологичные предприятия, потому что это консервирует отсталость этих территорий, что всеми негативными последствиями, которые понятны. И мы должны размещать там предприятия, которые связаны с научной базой Киева, с образовательной функцией Киева, и создавать кластеры, такие пространственные, интегрированные. Вот это да. А насыщать их такими предприятиями, это значит, там будут люди с более низким уровнем зарплаты, образования, и это социальная напряженность, и все остальные конфликты. Поэтому я бы не согласился с вами по этому вопросу. Спасибо. Дякую. Будь ласка, еще питание. Пані Наталья. Юрий Витальевич, скажите, пожалуйста, вот из вашего опыта совмещение должности главного архитектора и директора департамента, это, ну, как бы хорошо, правильно, перспективно, как вы вот из вашего опыта можете оценить совмещение в одном человеке две посады, две должности? Спасибо за вопрос. Может быть, звучит оно очень пафосно, главный архитектор города, но на самом деле здесь никакой разницы, по-моему, нет. Главный архитектор, в первую очередь, он администратор своего офиса, офиса архитектуры градостроителя. Это не надо особо быть маститом, ну, я так считаю, маститом архитектором, который занимался только проектированием. И больше, и дальше будет продолжать, потому что нельзя совмещать государственную деятельность с проектной деятельностью. Ну как, можно, конечно же, там, даже из преподавательской, но не в той степени, чтобы потом быть, допустим, непосредственно автором проекта. С автором, да. Поэтому я считаю, что ничего в этом страшного нету. Несколько должностей. Можно даже выпустить главного архитектора города. Это, в конце концов, не в всех странах существует такое понятие, главный архитектор. В Словакии, я знаю, есть. В Шотландии есть, был, видел. А многих нету. Есть просто директор там, или начальник управления муниципального. Ну, если она у нас так уже называется, так уже положено будет. Катерина.
You have mentioned that there is a clear definition of functions needed between the General Planning Institute and the Department of Urban Planning. So, what do you think, how it should be organized and who controls whom? Между департаментом архитектуры и институтом генерального плана? Ну, якщо я правильно зрозумів вас, якщо я з вашої сприйняття можу перекласти. Просто ви написали в резюме, що ви не володієте англійською мовою. Ні, не зовсім. Питання з приводу відносин між департаментом і інститутом генплану, хто кого повинен контролювати? Ну, звичайно, департамент архітектури має контролювати інститут генерального плану. Це державний орган, а інститут генерального плану – це комунальне підприємство. Комунальне підприємство Київської міської державної адміністрації. Саме для того, щоб виконувати ті завдання, які стосуються муніципальних прав проєктування, і вони були контрольовані, підпорядковані міській адміністрації. Служба заказчиків. Ми проєктанти. Sorry, but how can the city administration control the General Planning Institute if they have only a few people? And the Planning Institute has much more experts. Яким чином департамент може контролювати інститут генплану, якщо в департаменті недостатньо людей, ну, дуже мало персоналу, а в інституті навпаки людей досить багато працюють? Окремої функції в департаменті архітектури, щоб контролювати комунальну організацію немає, але департамент архітектури є основним замовником, мабуть, це таке головним, єдиним, мабуть, замовником повністю будівної документації. А інститут генерального плану, якщо навіть і не виграє в тендері по розробці містобудівної документації, то в будь-якому випадку бере на себе функції по моніторингу і збору містобудівної документації, щоб вона зосереджувалась комунальним підприємством. В чистому вигляді контролю не може бути, тому що це господарська організація і в неї своя господарська діяльність, який не можна перешкоджати. Only last word, and this communal enterprise will stay uncontrolled. Правильно розумію, що це комунальне підприємство залишається неконтрольованим? Контрольованим залишається перед міською адміністрацією. Или даже
историками правосудия в основном не нужны или не важны, по вашему мнению, потом будут. Спасибо, очень хороший вопрос. Я историка градостроительной обоснования, извините, что с конца пойду. Историка градостроительное обоснование – это постанова Кабинета министра, и ее отменить невозможно. Поэтому в данном случае это может быть единственный блокпост, который остался у историков для разработки той документации, которую они могут обосновать тот или иной вид защиты объекта. А в плане методики плана зонирования территории, ну, я вынужден был, в данном случае не киевского плана зонирования территории, а вынужден был с этой работой вплотную знакомиться и разобраться, и даже могу, так сказать, наверное, гордиться тем, что я являюсь соавтором плана зонирования территории Севастополя, который я успел сделать. Единственное, что для их не успел утвердить. Ну, слава Богу, наверное. Хотя они, наверняка, бы не пользовались этим оккупационной власти. Вот. Но... градостроительный расчет в данном случае я просто себе не представляю, каким образом можно было бы отделить от тех желаний, которые есть у заказчика, тому, что можно предусмотреть, защитить решение архитекторов этими градостроительными расчетами, опираясь на нормативы. Тот же самый простой градостроительный расчет, который касается плотности, исходя из этажности застройки, исходя из отведенной площадки, которая есть, и чтобы не было необоснованных желаний у заказчика, я просто видел такие предпроектные проработки архитекторами извне, не из Киева, когда они на киевские территории, дабы понравиться заказчику, рисовали объекты, которые просто не вписываются по своему расчету на эту площадку. Я считаю, что градостроительный расчет должен остаться в любом случае. Единственное, что я знаю, что в Киеве это очень непагубная стала какая-то практика оценивать эту работу в такие сумасшедшие деньги, которые мы просто проводим здесь. Ну, я, честно, тут немножко иначе на эти вещи смотрю. Дело в том, что наличие нормальных полноценных зонов РФА предполагает эту всю информацию, необходимую для выдачи, скажем, незнакомой бумаги в Бельгии, если там сохранится. То градостроительный расчет – это, в общем-то, документ, который изобретен за неимением той документации, градостроительный того ресурса, с которого мы владеем об этом хорошо уже говорили. Поэтому пропадает, скажем, необходимость в этом, и тем более это инструмент ориентирования интереса заказчика сегодня через градостроительный расчет. Но с другой стороны, в плане зонирования территории не будет указано той конкретной территории, на которой проектируется объект. Надо все-таки соизмерять с тем куском трактажа. Я понял так, что на тех территориях, где разработаны данные планы территории, проекте сделан градостроительный расчет, то есть как отдельный вид, вот из этой работы он выпадает. Правильно вас спрашиваю? Да, Николай Михайлович. Это градостроительная документация, пусть это шамурная. Документация и все, потому что градостроительный расчет это не градостроительная документация. Если есть ДПТ или ПДП, там вам ничего уже не надо, там все эти расчеты сделаны. Да. Ну, дальше, если есть этот ДПТ, то на базе его может разработать зонинг. Наоборот, это ДПТ на базе зонинга уже будет. На базе, в принципе, просто зонинг. У нас, так сказать, курица перед яйцом. План зонирования, а зонинг, это зонинговые правила, это просто уникальный план. Ну, смотрите, пространственная композиция вообще... Владимир Ильич, по поводу выноса предприятия еще, понимаете, сегодня уже внутри города, как пространство резко отличающегося по характеру застройки, по образу жизни людей, так, окружающих территорий, ушло в прошлое. И тот те же было и ближе от Ирпень, это Киев. И поэтому, если вы выносите экологически вредное предприятие, выносите в Киев. Поэтому такого нельзя допускать. Thank you.
учреждение создается. Если, допустим, предприятие выносится уже планово как технопарк или индустриальный парк, то тут белую промышленность, о которой мы только что говорили, с высокоинтеллектуальным составом работников. Там же завод уже не с ней на завод. Нет, мы сказали об экологических вредах. Я же только это. Если мы уже переносим завод, то естественно по новым технологиям. Это же понятно, что его разбирать никто не будет по частям. У вас написано, я извиняюсь. Нет, это имеется в виду, вы нас. Это не та тележка с рухлядью, которую я нарисовал. Это Вадим Борисович. Функция. Я хочу, так сказать, этот полувопрос, полумнение относительно выноса предприятия. Вообще вынос предприятия – это утопия, понимаете? Я много с этим сталкивался. В свое время, в 84 году, нам выносили там 130 с чем-то предприятий из Киева. 104 предприятия, кроме прочего. Причем это делалось так, мы по каждому предприятию согласовывали этот вопрос с его министерством, это министерство давало нам позитивное заключение, они подготовили площадки, в конечном итоге из этих 104 ничего не вынесло, только что одно может быть. Я знаю, что там пуговичную фабрику сломали. Там. Дело в том, что вынос предприятий, это вопрос экономической стратегии города. Просто город должен создавать такие условия для предприятий, которые ему не нужны, мы будем так условно называть, при которых им невыгодно будет находиться в городе. И они будут сами уходить. А город вынести ничего не может. Это аксиома, понимаете? Там, скажем, десятки генпланов, которые мне приходилось делать, начиная там от Донецка, Одессы и Киева, только в том случае, если создавались какие-то условия, при которых им самим выгодно было куда-то уйти. Поэтому лучше, так сказать, это не врушить, понимаете? Я полностью согласен с Владимиром Ильичем участием, потому что это экологически вредно, а какие-то вещи там бывают, что их нужно просто прикрыть, понимаете? Понимаю, спасибо большое. Да, пожалуйста. Евгений Ефимович, вы сами когда-то учили, это было громогласно сказано о том, что сколько вы генеральных планов сделали, всегда любой генеральный план базируется на трех китах. Первый, там, по-моему, 45% вы закладывали всегда на экономику любого, так сказать, вот такого мероприятия. Процентов 25 или до 30 это инженерно-транспортная инфраструктура, подкладка сетей, все, что необходимо для этой территории. Процентов сколько там остается, 25, только это архитектура. Правильно. Вместе с градостроительством и студентами. Поэтому и в маленьком своем докладе я, по сути, затронул вопрос, в первую очередь, техника экономического обоснования этого вынеса. Да, на самом деле, не спорить с вами, естественно, я не могу. Ваше предпринимательство, это не претензия к вам, я просто порядке проживания. Владимир Борисович, я в другую тему совершенно. Вы знаете, в городе Киеве было очень много главных архитекторов. За нашу жизнь, скажем, кто тут сидит. Но кто-то моложе, тот мало знал их. Но слом этой деятельности произошел в конце 90-х годов, когда наконец перестали грабить заводы, там, пароходы себе присваивать, и вдруг решили, что земля имеет силу и недвижимость является товаром. В это время был посажен наш незабвенный Сергей Вячеславович Бабушкин на это дело. Он умудрился не только выполнять волю тех людей, которые посадили, но он умудрился создать еще кучу своих проектных мастерских. И заказчиков перегонял к себе, деньги брал большие, потому что в противном случае ничего не подписывал, торговал правом подписи печати. И эта практика пошла дальше. Она не прекращается на сегодняшний день. И когда мне говорят, что главный архитектор города может еще и проектировать, меня это вызывает оцепенение. Потому что это прямая коррупция. Он не должен иметь своих предприятий. И как у нас написано в законе, по
порядке творческого участия не надо врать. Мы всю жизнь, наша страна изолгалась. Вся наша беда в том, что мы врём. Начиная от сидящих в Верховном Совете и кончая сидящими тут. Иногда. На всех, о всех не думаем. Скажем, о себе и о близких. Не будем врать. Вот. Это правда. Правда то, что врём. Поэтому врать не надо. Если человек с таким опытом, как вы, идет туда работать, идет туда работать для того, чтобы этот город привести в порядок. А я надеюсь, я вам очень симпатизирую и хочу, чтобы вы были главным архитектором. Но хочу предупредить, от этих ошибок надо уйти. В противном случае надо подавать заявление, поворачиваться и уходить. А вы, как практический архитектор, себе работу найдете, уверен, понимаете? У вас есть куда уйти, есть свою зону. Поэтому, если туда идешь, считай, что ты жертва. Если туда идешь, считай, что ты должен делать только то, что должен делать, но никак не то, что тебя будут там разводить. Это моя точка зрения. Второй вопрос хочу задать. Это как бы преамбула. Да, значит, амбула такая. Будете делать свои мастерские или нет? Нет, это амбула. Второе. Значит, скажите, пожалуйста, вот есть госавтоконтроль у нас. А вот как вы считаете, кто должен сдавать законченный объект и кому? Вот у нас получилось, что там мы сдаем Газку, а потом, например, меня как автора проекта даже не приглашают на сдачу объекта. Вот как вообще вы считаете, вот кто кому должен сдавать объект? Вот так, по-хорошему, понимаете? Вот. По логике вещи. По логике, конечно, без архитектора это не делается. Автор проекта в любом случае... Но кому мы его сдаем? Вот как вы считаете? Газку, конечно, дали. Мы сдаем его заказчику. Заказчик сам мой. Вот пришел ко мне заказчик и говорит, Владимир Ильич, я придумал такой, давай сядем, сделаем проект. Мы сделали. И я отвечаю до конца, чтобы он был выполнен так, как заказчик хочет. Но, конечно, если это не противоречит тем условиям, которые выданы нам. И я ему должен сдать. И он так же понятие, как собрал автомобиль, вот он едет, вот прими у меня его. А Газ, это 25-й, это какой-то швондер, пришел за деньги, подписал, а завтра он ушел в другую организацию. Это правда. Там 80% таких, там много людей, которых я уволил сам, потому что за неспособностью быть инженерами, понимаете? И они там работают все. И за деньги они принимают объекты. И все знают, за какие деньги. Самое смешное, что на комитете Верховной Рады мы сидели с Гусаковым. И когда говорим, стал один из наших очень уважаемых директоров института, говорит, что-то произошло, в Газке там поменяли руководство. И говорит, сначала в одной области там за 10 долларов квадратный метр сдавали, там Газку заносили, в другом за 5, а сейчас у всех по 3. А тот начальник сидит, говорит, как за 3? Мне сказали, что по 2. Там весь комитет лежал. Понимаете, мы должны с этим очень жестко бороться, понимаете? Это же Газка. Это охрана памятников. Они все должны быть в конечном итоге в русле главы архитектуры. Мы должны, это я говорю не для вас, я говорю для наших уважаемых коллег. И это самое, подумайте об этом. Это очень серьезно. Вы сами бывали заказчиками. Вы сами достаточно настрадались. Не надо этого делать. Мы тут тоже не вечны. Когда-то будете опять заказчиками. Надо это искоренить, иначе вы не посчитаете свой бюджет. Никогда. Я слово по Газку скажу, да? Ну, вы знаете, что Газ когда не подчиняется, у нас только создался новый департамент, и даст Бог, он там через два месяца начнет работать. Я хотел по-другому сказать, да, вы помните практику, как сдавались объекты до принятия закона, когда нам была подпись главного архитектора, главного инженера, районной администрации, ЗС и все остальное, и заказчик бегал с этим актом по всем инстанциям. Пожарные приезжали на объект, проводили испытания, СС приезжал, проводил испытания. Ну, то есть сдавался по-настоящему объект. Но все же тогда тоже не были довольны, потому что на каждом этапе приходилось того покормить, того еще же. Ну, покормить это смысл. Вы знаете, когда мы держали под Новый год, всех запертых, это же, а мы не принимали объекты, и уже там 10 часов вечера, а мы сидим, и никто не подписывает. А там строительство 5 домов одновременно на массиве. И что делать, понимаете? Даже никак не подписывали. Вот, то есть, так какая ваша позиция? Вернуть обратно?
включить в состав комиссии всех. Я хочу просто сказать о том, что если мы разрабатываем, если у нас меняется законодательство, оно меняется. Если у нас есть ответственные люди, то есть это сертифицированный архитектор, сертифицированный инженер по каждому виду деятельности, они должны иметь сертификаты, каждый по-своему, то в процессе строительства должен быть другой авторский надзор, он должен быть дороже и гораздо плотнее. И они должны отвечать за каждый слово перед заказчиком и, конечно, перед государством, перед потребителями. И это должно быть подписано этими всеми людьми, акты скрытых работ и все остальное так, но они же формально подписываются, а они должны быть подписаны неформально. А вот роль КАСКО, здесь только регистрация, если мы за ним это оставим, больше ничего. Вот. Если выполнены, опять же, все требования, которые выдвинуты в местопоземных умовах и внешних. Я бы понял полный путь к этому добавить просто. Понимаете, мы действительно вот настолько привыкли к этому состоянию, когда газ, вот без него тут уже не в эксплуатацию, ну как, только газ. Давайте, вот у наших соседей, поляков, мы знакомы с их делами, вот у них сегодня, так сказать, ну, основанием для принятия в эксплуатацию является отчет главного архитектора проекта, который составляется, где он отчитывается за соответствие проектной документации и нормативным документам. Он сертифицированный, аттестованный человек, он несет ответственность. Его ответственность застрахована, если он нанес ущерб, естественно, заказчик получает. Ну, это так просто. Я понимаю, что Юрий Витальевич говорит сегодня в рамках действующего законодательства и так далее. Равно как и экспертиза. Ну, нет у поляка уже экспертизы, нет у нее практически. Она делается по желанию. Раз мы все отвечаем, почему? И ничего не падает. Вот что не видно, а что не рушится, а что не падает. В общем-то, все быстрее делается. Уважаемый коллега, я думаю, что это не тема сегодняшнего. Нет, это просто мы закроем. Если вопросов нет, давайте докладчика отпустим.